ми зробили їм огляд, дали консультативний висновок. Одна дитина соматично здорова на момент огляду, а в другої дитини були всадини вілянці лобні і колінного суглобчика. А більш такий моніторинг, обстежень ми не проводили. Менший був дещо неспокійний. У меншої дитини педіатр вислухала такий незначний шумок у серці. Старшій дитині видали консультативний висновок, що дитина соматично здорова. Меншій дитині видали консультативний медичний висновок, що дитина має функціональний систолічний шум. Оці всадини лобної ділянки та колінного суглобчика. Діти скеровані в дитячий дошкільний будинок спеціального призначення.